Наче після ядерного вибуху. Так, наслідки російської дронової атаки на Хмельниччину прокоментував речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Внаслідок обстрілу постраждали найбільше 4 громади Шепетівщини. У Славуті та Нетішині за кілька кілометрів від Хмельницької АЕС уламки збитих шахедів пошкодили майже 2000 об'єктів цивільної інфраструктури. Понад 30 людей травмовані. Двоє з них у важкому стані в реанімації. Докладніше Марічка Золотова. Десь без 15:04 таке зарево, огонь прямо у вікнах, як бахнуло, повилітало все. Я такого повзком, повзу, такого все летить на голову, пилюка страшна, Борка, чоловік тікай, каже, навірно, горимо. Пані Надія розповідає про нічну атаку рашистів. Після прильотів прибігла на допомогу до сестри, адже її хату та хлів розкрило вибуховою хвилею. Боялася вийти, всі вікна, ці двері відкрили, і шибка, всі вікна ці з рамою. Тільки обережно, щоб не дотрускалася вона до кінця ця проблема. До вами, то вона там посередині ще трішки. Може вам дати вила, щоб такого підняти, помогти? Людям допомагають закрити вікна та дахи рятувальники. У громадах підраховують жахливу статистику руйнувань. Підраховано таких об'єктів у кількості 1760. Багатоквартирних будинків 282, приватних 1404. Об'єктів соціальної інфраструктури 74, з них освітянських 41, в сфері охорони здоров'я 6, закладів культури 14 і 2 церкви. Ворог намагався атакувати об'єкт критичної інфраструктури. Найбільш вірогідно, що мішенью для цих дронів була Хмельницька атомна станція. Хвилею від вибуху вибило вікна, зокрема, і на території АЕС. Це удар в напрямку АЕС. Чергове нагадування для усіх наших партнерів, наскільки важливо посилювати українську ППО. Понад 30 мирних мешканців були травмовані внаслідок удару. Дуже страшно було, дуже. Ми всі полякалися, та взагалі страшно. Потім... Спросили нас всіх. Після надання допомоги більшість постраждалих відпустили додому. Це дрібні поранення м'яких тканин, кінцівок, тулуба, голови, черевної стінки, поперекової ділянки і так далі. І, звичайно, це і мінно-вибухові травми. Проте двоє людей і досі у важкому стані. Пан Сергій чергував у котельні. У нього важкі травми ока, переломи і осколкові ураження. Повибивало всі шибки, всі вікна повилітали, двері повилітали в котельні. Анастасія щаслива, що вціліли її рідні, брат і бабуся. На неї оце вікно просто вивалилось на неї. У будинку вибиті двері, немає даху та шибок. Дощ заливає оселю. Хата, напевно, не буде поки що підлягати ремонту, тому що вся проводка, все намокре. Все мокре. Вибуховою хвилею зачепило і приміщення поліції та рятувальних станцій у Славуті та Нетішині. Спеціальні комісії визначають матеріальні збитки людей, а правоохоронці фіксують військові злочини рашистів. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.